Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Ви дивитесь програму «Тема дня» у прямому ефірі. У студії для вас працює Вікторія Мельник. Щороку з початком зимового періоду з'являється невтішна статистика щодо нещасних випадків на льоду, щодо переохолоджень та обморожень. 19 січня у свято Водохреща до водойм вирушать сотні людей. Як уникнути небезпеки під час традиційного зимового купання, а також як поводитись на льоду та уникнути переохолоджень, сьогодні ми поговоримо із начальником відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Донецькій області Олексієм Самійсько. Вітаю вас, пане Олексію. Доброго дня, шановні телеглядачі. Для початку я прошу подивитися коротку інформаційну довідку. За період з 12 грудня 2018 року по 8 січня цього року на Донеччині зареєстрували найбільше в Україні випадків обморожень та переохолоджень – 135. Про це повідомили у прес-службі Міністерства охорони здоров'я з посиланням на Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф України. Найбільше за цей період від переохолодження та обморожень постраждали в Донецькій, Харківській, Дніпропетровській областях. Від 12 грудня до 8 січня за допомогою до закладів охорони здоров'я з симптомами переохолоджень та обморожень звернулись 1037 людей, 955 було госпіталізовано. За заключенням Бюро судово-медичної експертизи, 64 людини померло внаслідок загального переохолодження. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чим займалася служба надзвичайних ситуацій під час таких сильних морозів, хурделиць та завірюх? У січні місяці, з перших днів по області прокотилася хвиля завірюх та хурделиць. Донецькою обласною держадміністрацією разом з нашою службою ДСНС були створені штаби при містах. Були створені мобільні оперативні групи щодо мінімізації наслідків цих подій. Під час цих подій було визволено зі снігових заметів понад 200 одиниць техніки, понад 400 людей різного віку з дітьми. Так. Скажіть, будь ласка, а на сьогоднішній день чи є пункти обігріву, де люди можуть отримати першу допомогу, зігрітися? Чи є такі пункти у нашій області? Так, в рамках області є у нас 274 стаціонарні пункти обігріву, на яких будь-яка людина може отримати теплий чай, каву, печиво, мінімальний, як то кажуть, набір їжі, обігрітися, відпочити. Тобто, якщо недостатньо цих пунктів, це ми інформацію з'ясовуємо від органів виконавчої влади, від територіальних громад, і температура на вулиці мінус 10 градусів тримається більше 3-5 діб, ДСНС виставляють свої мобільні пункти, обумовлені в обумовлених містах, це центр міста або там район якогось міста, де чергують цілодобово представники ДСНС. Там теж такий спектр послуг надається: кава, чай, тепло, ліжка, де можна перепочити, підзарядити телефон і таке інше. Скажіть, будь ласка, зараз є якийсь пункт вже готовий, де можна отримати допомогу? Пересувний або стаціонарний? Пересувний, можливо. Пересувні пункти, я ще раз повторюю, якщо встановлюються в містах, якщо температура мінус 10 градусів, тривається кілька діб. Ви їх зможете побачити, якщо у нас буде такий температурний режим. А стаціонарний, якщо? Стаціонарні пункти розташовані в медичних закладах з цілодобовим чергуванням закладу цього. Всі
адреси, мобільні телефони або стаціонарні телефони, які є на цих пунктах, вказані на сайтах міських рад або територіальних громад, де розташовані ці лікарні або спеціально відведені об'єкти для цього. Скажіть, а хто найчастіше звертається до пунктів обігріву? Найчастіше туди приходять незахищені верстви населення. Це одинокі, перестарілі, інколи багатодітні родини приходять. Ну, не всі родини, але матуся або тато приходить і там беруть якийсь там набор похарчуватися, от таке інше. На сьогоднішній день до стаціонарних пунктів обігріву звернулося 1620 осіб. Пункти почали свою роботу з 27 грудня 2018 року. Тобто ще не повний місяць вони пропрацювали, а вже біля 2000 осіб звернулося до них. Скажіть, пане Олексію, от існує такий метод серед населення, метод зігрітися за допомогою алкоголю. Чи правильний цей метод? Так, існує в народі таке висловлення: зігріємося, пішли там, оформимо на троїх. Да? Ну, це хибна думка, тому що при вживанні алкоголю будь-якої міцності розширюються сосуди в організмі і вивільняється тепло, що сприяє замерзанню кожного покрову та і взагалі людини. Людина може відчути тоді, що вона замерзає? Якщо в стані алкогольного сп'яніння, цього не відчувається. Тобто ви не рекомендуєте? Однозначно, не рекомендуємо зігріватися алкогольними напоями. Хочу сказати для телеглядачів, як правильно зігрітися, щоб не замерзнути, ми підготували для вас коротку інформаційну довідку. Зима – це не тільки період казкового настрою, а й час, коли необхідно уважно слідкувати за своїм здоров'ям. Ось декілька простих порад, які дозволять вам не замерзнути, а відповідно і не захворіти. При мінусовій температурі важливо носити теплий одяг. Він має бути зручним і не порушувати кровообіг. Одягайте речі в кілька шарів. Важливо, щоб вони були з натуральних матеріалів, наприклад, вовни. Одяг має бути широким, щоб між ним і тілом залишався простір, в якому створиться шар тепла. Взимку не забувайте одягати шапку та рукавиці. Це допоможе вам не захворіти на менінгіт та інші захворювання. Пам'ятайте про тепле взуття та теплі шкарпетки. Ноги також мають бути в теплі. Варто приділити увагу їжі та напоям. Взимку, щоб зберегти тепло і не змерзнути, краще пити солодкі чаї з імбирем або лимоном та вживати калорійну їжу, адже жир і цукор є джерелом енергії. А ось від алкоголю та тютюну краще відмовитись. Міцні напої лише створюють ілюзію тепла, а тютюн зменшує периферійну циркуляцію крові і робить кінцівки більш вразливими до дії холоду. Найчастіше обмороженню піддають руки і ноги. Щоб не допустити цього, треба весь час масажувати їх. Масаж допоможе до виходу на вулицю і по поверненню в тепле місце. Щовечора влаштовуйте контрастні ванночки для рук. Вони допоможуть поліпшити кровообіг. Коли холодно, рухайтесь. Рух змушує кров швидше циркулювати по судинах і зігріває організм. Перебування дитини на морозі не повинно перевищувати 15-20 хвилин. Потім потрібно зігріти її в теплому приміщенні. І головна умова профілактики переохолодження – здоровий спосіб життя, відмова від шкідливих звичок та постійне загартовування організму. Пане Олексію, скажіть, яких правил рекомендує дотримуватися служба надзвичайних ситуацій для того, щоб уникнути переохолодження та обмороження? Зараз я коротенечко вам доповім цю інформацію. Якщо ви вже відчуваєте, що починається замерзання рук, пальців або такий стан у вас вже що є. Тобто починаємо рухати пальцями, нігтями, руками, покращить кровообіг це. Далі, що півгодини або частіше намагатися зайти до якогось, до будь-якого приміщення або установи, організації на декілька хвилин.
уважно стежити за погодою та не планувати мандрівок на далеку відстань. Відмовитися від алкоголю, адже він дарує оманливе відчуття тепла. Це коротенько, отак от. Якщо більш детальніше і повна інформація є на сайтах ДСНС в містах, в районах, там в розділах попередження надзвичайної ситуації, в нас є пам'ятки, листівки, можна ознайомитися з ними в електронних СМІ, також в друкованих ЗМІ, на телебаченні ми виступаємо, проводимо рейди по житловому сектору, розповсюджуємо листівки, інструктуємо людей. Тобто певну роботу проводимо, але як показує статистика, все одно у нас трапляються випадки і обмороження людей, наприклад, за цей період з 1 січня по сьогодні, да, 24 особи вже були зафіксовані як з переохолодженням. По минулому року, 2018-му, 24 особи загибли, були загинули від переохолодження. 311 осіб отримали обмороження різних ступенів. Така невтішна статистика у нас є. Нагадую вам, шановні телеглядачі, ми працюємо у прямому ефірі, ви дивитесь тему дня. І сьогодні ми спілкуємося із представником Державної служби надзвичайних ситуацій України у Донецькій області Олексієм Самісько. Як уникнути небезпеки під час традиційного зимового купання, а також як поводитись на льоду та вберегти себе від обморожень. Кому дозволено, а кому заборонено купатись в ополонках під час водохреща. Ми поговорили із лікарем загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер 5 міста Краматорська Максимом Шевченком. Прошу послухати аудіокоментар. Почнемо з возрастних обмежень. Да? Купатися рекомендується дітям з 3 років. Потому что до 3 лет у детей не так, ну, скажем так, не настолько подготовленный организм, и это может привести к спазму сосудов и в результате произойдет гибель. Поэтому не рекомендуется. А с 3 лет, в принципе, можно. Что касается дальнейшего, ну, опять же, пожилым не рекомендуется, но это по состоянию здоровья. Также, что еще, купание в ледяной воде полезно для подготовленного организма. То есть человек должен закаляться. То есть как это может происходить? Например, закаляться он может еще с лета. То есть это прогулки на свежем воздухе в любую погоду, ходьба босиком, обливание, мытье ног прохладной водой, контрастный душ, да, вот. Также не рекомендуется людям, у которых есть хронические заболевания. То есть, что это имеется в виду? Например, люди с хроническими заболеваниями, ну, такими как гайморит, отит, сердечно-сосудистые заболевания, бронхолегочными заболеваниями не рекомендуется, поскольку происходит спазм сосудов, и это может привести тоже к не очень хорошим последствиям. Вот. Также не рекомендуется беременным, поскольку ну, не очень хорошо для малыша. Вот. Также еще, если у людей идет снижение иммунитета, да, то есть, ну, там, тоже не рекомендуется. То есть, если у человека, например, ОРВИ, простуда, либо перенесенные операции, нежелательно. Пане Олексію, скільки офіційних місць для купання облаштовано зараз на території Донецької області? Де ці місця, де можуть люди під час водохреща скупатися? В кожному місці, районі у місті облаштовані такі місця, де будуть чергувати представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. В цих місцях
буде проведення обстеження піротехнічними підрозділами ДСНС. І буде, значить, ну, скажіть, зараз в великих містах чи тільки чи в селищах будуть також у всіх містах і в селищах теж є відповідні водні об'єкти, де будуть проходити ці масові заходи. Там теж буде відбуватися все під пильним наглядом Державної служби з надзвичайних ситуацій. Чергування буде здійснюватися до останнього пірнальника в Ополонку. А чи якихось інших фахівців ви будете залучати до патрулювання у таких місцях? Як показує практика, ми і самі з цим впораємося дуже добре. Якщо буде необхідна допомога медичної служби, то, звісно, або ми прогнозуємо цю ситуацію, моделюємо, і з нами пліч-опліч працює бригада швидкої допомоги на великих таких місцях, де дуже багато людей збираються. Де більш-менш людей небагато, тоді чергуємо в автономному режимі. Якщо потрібна допомога, то є всі засоби зв'язку, зв'язуємося, координуємо наші дії, і якщо треба допомога, вони до нас виїжджають. Чи були вже якісь випадки надзвичайних ситуацій на воді у цьому році? Так, в цьому році була в нас вже трагічна подія. Є у нас один загиблий, це місто Краматорськ на річці Казенний Тарець. Було знайдено тіло невідомого чоловіка. При яких обставинах все сталося, зараз з'ясовують органи поліції. А замерзли річки зараз вже? Дивіться, зараз ситуація така. Сьогодні у нас мінусова температура мінус 5, через 2 дні плюс 2. Воно то замерзає, то отлига йде, то замерзає, то отлига. Ну, дуже не рекомендую виходити на лід. У нас є відео, у якому працівники служби надзвичайних ситуацій проводять навчання, як врятувати потерпілого на воді. Пропоную вам. У нас є відео, у якому працівники служби надзвичайних ситуацій проводять навчання, як врятувати потерпілого на воді. Пропоную вашій увазі. Пане Олексію, які правила потрібно знати тим, хто опинився на льоду? Так, ну дивіться, якщо є правила, то всі правила, як то кажуть у народі, написані кров'ю.
будь-то які, з не рекомендую виходити на лід. Але якщо ви заядлий рибалка або якимось чином ви вже потрапили на лід, то зараз я намагаюсь кілька тезисно вам цю інформацію донести. Перше, якщо ви рибалки, не виходите на кригу поодинці. Далі, не робіть лунки близько одна від одної. Не збирайтеся великими групами. Як завжди, зібралися, покидали вудочки в лунки і давай гутарить по якихось темах. Зібралися, і тобто цього робити не треба. Далі, збираючись на риболовство, обов'язково беріть з собою шнур довжиною не менше 25 метрів, щоб можна було врятуватися. Причому зав'язатися на собі і прив'язати до дерева або якоїсь конструкції біля водойми. Будьте гранично обережні і уважні, і готові в будь-яку хвилину до небезпеки. Це вам допоможе. Якщо ви стали свідком того, як людина потрапила під лід, як потрібно діяти? Одразу зателефонувати, якщо є така можливість, до служби порятунку за номером 101. І коротенько розповісти, що це за водойма, зорієнтувати наших диспетчерів, які приймають сигнал виклику. І якщо ви впевнені в собі і гадаєте, що ви зможете допомогти людині, по-перше, виламати якусь гілку і не поспішаючи, з тризвим взглядом прямувати до людини, яка вже в ополонці опинилася якимось чином, по-пластунськи, як то кажуть. Ну, а далі все просто, передаємо кінець палиці і намагаємося витягти, і потихенечку так от назад п'ятимося і витягуємо людину. Але є кілька різних там способів, ну це саме найпростіше і доступне для всіх. Що робити, якщо ви самі опинилися під водою в ополонці? Якщо я опинився в ополонці і нікого не буде поруч, розкидую широко руки, намагаюся зачепитися будь-якимось чином за края ополонки і плавно перегортуючи ногами стараюсь із вертикального положення перейти в горизонтальне. І хвилеобразними штовхами намагатися випернути з цієї ополонки. І далі перекручуватися і виповзати в напрямку вже безпечної ділянки. Пане Олексію, дехто намагається, щоб зігрітися, розтирати тіло снігом, якщо, наприклад, от ви замерзли, і чи варто використовувати такий метод зігрівання, чи інші якісь можливості? Особисто я цим не займався, та і не бачив, щоб на морозі хтось розтирався снігом. Якщо ви вже попали до ополонки, ви вийшли або вас визволили з неї, то треба зняти одежу, розтіртися сухими якимись речами, ну будь-то полотенце, там ще якісь там речі, укутатися в теплу одежу і пити гарячі напої, але не алкогольні. Скажіть, будь ласка, а якось можна розпізнати, де є лід небезпечний, а де можна ставати? Так, є і опитні рибалки користуються цими правилами. Значить, на льоду, якщо ми бачимо синій лід, місця сині такі, да, то там саме найтонший лід. Далі, де у нас є, якщо річка впадає в озеро або в якісь більш водомі, в море і таке інше, там є промиви так звані. Там теж дуже небезпечно, їх вони відрізняються синівою своєю, що там саме найтонше. Чи можна дітям виходити на лід?
Я не рекомендую особисто. Не можна. Так ми збережемо життя маленьких наших дітей. Дякую. Нагадаю, ви дивилися «Тему дня». У студії для вас працювала Вікторія Мельник. А говорили ми сьогодні із представником Державної служби надзвичайних ситуацій Олексієм Самісько, як уникнути небезпеки під час традиційного зимового купання, а також як поводитись на льоду та вберегти себе від переохолодження. До побачення.